Тваринки слухняні, дратують кожну мить, стрибають, скачуть, гомонять і можуть укусить. Я мушу їх приборкати, це зрозуміло, втім, бо це моє призначення. Ось що моя відзнака каже всім. Хочу всіх розсмішити, вдягаю маски я, стараюся як можу. Все одно, все провал, я мушу розважати їх, це зрозуміло, втім, бо це моє призначення. Ось що моя відзнака каже всім. Не вмію фрукти я збирати, поля копитами орати, а ринба ця дірява, ну всі нерви розсотала. Робота дурнувата, і нікуди втекти, бо це моє призначення. Ось що моя відзнака каже всім. Погляньте, що зробила я. Гадаю, сукня це. Хоча не дуже схоже щось, я відчуваю стрес. Ов, допоможіть мені, виходить, казна що. Життя моє зіпсовано. Ось що моя відзнака каже всім. Я люблю погодні зміни, а в інших градом сльози. Коли в болючі опіки вгризаються морози. Я мушу цим займатись, це зрозуміло, втім. Це моє призначення. Призначення. Ось що моя відзнака каже всім.